Лазерне шоу і салют. Саме так закінчився День міста у Дніпрі 12 вересня. За словами волонтера і юриста Володимира Юрченка, місцеві управлінці знайшли лазівку у власному ж рішенні. Місцева заборона на салюти діє до кінця антитерористичної операції, яку в 2018-му переформатували в операцію об'єднаних сил. Воно АТО чи ООС – це війна з Росією, з російськими окупантами. І тому, що змінилося, я не розумію. Якщо бути буквоєдом, то це формально можливо. Якщо побачили всі салют на День міста, який організувався нашими міською владою, то інша людина, вона скаже, а чому їм можливо, а мені ні? І вона буде зовсім права. Але ж ми розуміємо, як хлопці, які повернулися з фронту, як вони реагують. Кілька хвилин гучний фейерверк в прифронтовому місті – болючий подразник для багатьох людей. В першу чергу тих, заради кого, власне, забороною впровадили – переселенців і військових. Анна Островська, медсестра, посттравматичний досвід отримала після роботи в дитячій реанімації, а вже потім працювала медпрацівником у бойовому батальйоні. ПТСР, каже Анна, серйозна проблема. Його не видно, його не відчуваєш, поки не прокидаєшся вночі. Поки не реагуєш на те, що повз тебе приїхав важкий грузовик, і ти падаєш на підлогу або хапаєш дитину, шукаєш, де сховатись. А вже навчена фейерверками в Дніпрі, і вже коли навчаєшся, за деякий час ти розумієш, о, це фейерверк. Це все нормально, бо є у фейерверка послідовність певна. Різкий шум, зазначає психологиня Ольга Гриценко, один із базових страхів кожної людини. І для деяких людей, в тому числі з ПТСР, вибухи салюту можуть стати причиною нападу. Немовлята, вони бояться двох речей. Гучних звуків таких випадкових і дуже різкої зміни положення тіла. Якщо в людини є ще якісь... Якщо він сенситивний до якихось страхів, бо в нього може щось таке генеруватись, то, звичайно, він буде відкочуватись туди до базових страхів. Знайти компроміс – один із варіантів вирішення питання. Є приклад Великобританії, на теренах якої, до слова, бойових дій не відбувається. Тут фейерверки не заборонені, втім їхнє використання обмежене. Заборона діє з 11 вечора до 7 ранку. Причина – спалахи та шум можуть заважати тваринам, людям похилого віку, дітям тощо. Виключення – державні свята, як от Різдво, Новий рік. Виключення з виключення – День Гая Фокса. Офіційне британське свято фейерверків. На порушників тут чекає штраф у 5 тисяч фунтів. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.